Вітаю усіх слухачів радіостанції «Київ-ФМ» і глядачів нашого ютуб-каналу. І запрошую до програми «Київ разом». Отже, сьогодні ми будемо говорити про справжню сенсацію. Принаймні, про сенсацію свого, про сенсаційність свого виходу заявляє мій сьогоднішній гість, якого я із задоволенням представляю. Це селекціонер-практик Михайло Нагорняк. Добрий день вам, Михайло. Доброго дня. Отже, бачите, як я витримала інтригу, то в чому ж сенсація? Давайте вже будемо розкривати карти. Так, да, нам вдалося за неповних там майже 8 років створити першу в світі синьо-жовту антоціанову солодку кукурудзу. Таких форм не було. Були там декоративні різні кольорові сорти, а ось саме, щоб вона була суперсолодка із смаком там кавуна, дині, фруктовим смаком, яку ми споживаємо в консервації і так далі, там на піце кладемо. Ось саме такої не існувало. І нам вперше це вдалося. Ось шлях був непростий, довгий. І саме поєднати синій колір було дуже складно, тому що він такий самодостатній колір. І від різного змішування кольорів, наприклад, якщо синій і жовтий змішати, буде зелений. А вже зелений і жовтий, як не змішуй, синій не вийде. Тому хто там займається там малюванням і так далі, художники, вони знають, що це дуже такий складний, самодостатній колір. І саме це нам вдалося. Поєднати ми там маємо деякі секрети. Ось залучали різних і навіть і фізиків там, щоб як правильно скомбінувати, щоб отримати такі кольори нашого державного прапора. Тому так, передали ми вже і в Офіс Президента там і так далі. Тому такої кукурудзи немає навіть в Байдена. Так, дивіться, історія людства говорить про те, що дуже багато класних винаходів, вони були зроблені дуже випадково, так? Синьо-жовта кукурудза. Це от прям ціленаправлено одного разу там чи не одного разу ви прокинулись і вирішили, що от треба зробити таку кукурудзу. Чи все-таки це була кропітка робота? Гарне дуже запитання. Ми працювали з бордовими кольорами і з антоціановими такими, які мають найбільше антоціанів. І зібравши... Що таке антоціан? Тому що антоціани... це тільки селекціонери знають. Антоціани – це такі корисні речовини, які містяться в різних овочах, фруктах, які відповідають за синій, там темно-бордовий, отакі кольори, темно-насичені. Червоно від спектру там, до синього. І ось, працюючи з цими антоціанами, ми вже так і відібрали, колекція була десь порядка 10 різних там, ну не можна сказати сортів, але насінин, різних насінин, які мали там свої ознаки. І ми їх там просвічували, дивились пігментацію і так далі, здавали в лабораторію. І, скажімо, я чомусь думав, що має бути такий гранатовий якби колір і все. Але почалось, все змінилося після початку вторгнення. 22 рік, 24 лютого, починається військова агресія, війна фактично. І я збираю це все насіння і думаю, куди з ним бігти. Чи не бігти взагалі? І коли вже було зрозуміло, що ніхто нікуди не біжить, ми даємо відсіч, і треба якось, ну, всі хотіли долучитися. Як щось там ми і волонтерили, там і наш транспорт надавали возити там вантажі і так далі. Але потім я подумав, можливо, ми можемо ще щось більше створити таке, ну, грандіозно сенсаційне. Тому я вирішив створити синьо-жовту кукурудзу. Зателефонував всім своїм науковцям, кажу, збираю банк насіння, які там у вас є. От, а працювали над шоколадною кукурудзою Харківський інститут Юр'єва. Ось, і були дослідження в Дніпрі. Там є також інститут, і найбільш там селекційна станція Синельниківська. От ми з ними почали співпрацювати, обмінялися насінням матеріалом, щоб створити оцей синьо-жовті кольори. І посіяли у 22-му році в полі соняшник 200 гектарів, тому що там має бути ізоляція 200 метрів, 44 ділянки. Рівно 44, я так кажу, десь там, може, 40, ну було рівно 44. І ось це ми такому там, щоб пройти тільки просто от посіяти, це 200 метрів ізоляція, це більше 5 кілометрів просто пройти, подивитися. 23-й рік я збираю, і 44-х підійшла тільки одна, яка більш-менш відповідала нашим критеріям. Ті, там не такий колір, там не такий смак, там не така форма і так далі. Тому 43 ми забракували. І фактично оце зараз я тримаю в руках, оце той варіант, який нам сподобався, який має
певну ту саму кольорову гаму, яка подобається. Ось і той смак. Він такий буде фруктовий, багатий, насичений смак і аромат. Дивіться, у багатьох наших слухачів і глядачів виникне питання, воно у мене теж виникло, тому давайте одразу дамо на нього відповідь. От підніміть, будь ласка, насіннячко, упаковку, воно не синє. Дивіться, воно від різної спектру кольорів. В процесі дозрівання воно також буде змінено. Воно буде там від білого, світло-жовтого, там, воно буде в процесі дозрівання набирати певних кольорів. І основний вже буде той синій, настоящий синій колір, коли ми її зваримо. Тобто вона буде такого пурпурового, темно-синього, щось між синім та червоним. І ось коли ми її покладемо вже в казанок, хто куди, 5 хвилин достатньо. І ось оці світлі зерна, там світло-жовті, вони стануть жовтішими, так як цукор карамелізується, а ось ці пурпурові, фіолетові, вони набудуть синього такого, яскраво-синього забарвлення. Тому така буде ще магія від нас після варіння. Ну і зараз вона також від того, як, з якої сторони світло падає, чи там більше такого денного, чи там теплого світла, воно буде змінюватись. Тому що спектр, ми знаємо, колір білий, але дає через призму 7 кольорів райдуги. Тому не треба лякатися. Ось саме це антоціани, вони будуть вигравати під час дозрівання різними кольоровими такими гамами. Але синій кольор однозначно буде. Супер. Ваш сорт, це кукурудза для чого? Я не розуміюсь на сортах, знаю тільки, що їх є 60 видів, це я сьогодні прочитала. Але як людина, яка трохи знайома з сільським господарством, то я точно знаю, що є так звані кормові культури, які йдуть на виробництво чогось. В даному випадку кукурудзу, наскільки розумію, там спирт роблять з кукурудзи. Ну, це вже глибока переробка, так. Тваринам згодовують, ще корми виробляють. Ще частина сортів, це от в баночках супермаркет. Так, ми купуємо. Ваш сорт, він для чого буде ідеальним? І ще є попкорн, да, вже так, ділимо умовно на три частини, і наша це овочева. Це ту, що можна їсти сирою. Ми знаємо, що овочі зараз такий світовий тренд на споживання овочів. Це і клітчатка, там і так далі, мікро-макроелементи. Тому зараз всі хочуть споживати овочі. Ось, і саме це овочева кукурудза. Тобто її можна їсти сирою. Так як деякі овочі можна їсти, там, не всі можна, але кукурудза, так як там цибуля, да, що там ще ми називаємо, там перець, солодкий, огірки, багато можна переробити. Да, я іменно хотів такі, які так, на перший погляд не можна, а цибулю ж можна. Да. Картоплю навіть можна сирову. Ну, хтось їсть, да, там крокмалю багато, тому її бажано термічно обробити, а ось нашу солодку кукурудзу можна не варити. Просто їсти сирою. Її можна їсти сирою. І на нас є такі якби послідовники, яких я це розказав. Вони спробували і кажуть: слухай, так вона смачніша сирою. Тому вони вже зараз не варять. Хоча я вважаю, що найсмачніше це її запекти. Тобто от фульзі можна там і так далі. Тоді там, бо як вода, вона виварює, трішечки тих смаків втікає. Так, дивіться, от проспробували окремо запитання. Окремо запитання ще ж про інформаційну кампанію маю, але не можу не зауважити. Ви сказали, що овочі – це світовий тренд, взагалі здорове харчування – це світовий тренд. Ваша, вона бордо називається, там вона ж має назву, правильно? Я, власне, її приніс сюди, ці два пакетики, з яких почали. Угу. Назва була бордо, в дужках Ukrainian corn. Тобто, от. Так ми собі, да, ми подали держреєстр бордо, так як ми над ним працювали вже порядка там 5-7 років. І ось я подаю бордо, вона в реєстрі. А Ukrainian corn, ну, ось так. І я роздав 200 пакетів різним фермерам. Це на посів у 23-му році. Це якби в цей діючий рік, але в посівному вважається, що ми зараз плануємо, що буде, а це вже ніби як став минуле. Ось, і ми роздали 200 пакетів різним фермерам, там, переселеним особам, ну, хто хотів спробувати. І ось роздавши, люди почали телефонувати, свої відчуття, там, на смак, у нас там є фотографії, де діти там з нею і так далі. І люди кажуть: слухай, Ukrainian corn, а як наш прапор називається? Офіційна назва його яка? В Вікіпедії. Я кажу: та я щось і не дивився. Так він називається синьо-жовтий біколор. Офіційна його назва. Синьо-жовтий біколор. А прапор Франції синьо-біло-червоний триколор. А у нас біколор. Тому він каже: що ж ти думаєш, який Ukrainian corn? Називай біколор. Тільки, ну, не синьо-жовтий, ми замінили на український. Тому офіційна назва, яку ми також подали в держреєстр, і вона вже зареєстрована, на всіх мовах світу буде звучати однаково. Український біколор. Клас, ну, ми це також пишаємося, да, і це нам якби підсказали люди. Тому ми нічого не видумуємо, офіційно.
Так от про що я хочу. Ви весь час наголошуєте, що це суперсолодка. Дієтологи, нутриціологи закидують вас камінням, що це в цьому сорті забагато цукру, забагато глюкози, і вона не корисна. Дивіться, в нашій кукурудзі цукрів не більше, ніж в яблуці і в банані. Тому хай не хвилюється. Це, скажімо, суміш всіх цукрів, там фруктози, сахарози, простих монополіцукрів. Тому не хвилюйтеся, вони корисні. І навіть є дослідження, що саме ці антоціани, червоні, там, темно-сині кольори, вони здатні лікувати діабет другого типу. От є таке і в американських, і англійських, і європейських журналах медичних. Тому зараз я, до речі, оця моя поїздка, в тому числі така просвітницька, я якби до фермерів звертаюсь, давайте почнемо вирощувати. До переробників звертаюсь, давайте почнемо шукати наш продукт, там, пробувати його заморожувати, піддавати вакуумізації і так далі, щоб був вже основний такий продукт, тому що насіння якби споживати неможливо, треба виростити. Ось знайдемо наш цей продукт і до науковців, щоб дослідження проводили. Щоб дивились, які там кращі корисні речовини, на що вони впливають. Тому що багато досліджень, але це все закордонних спеціалістів. Чомусь наші поки що не дуже працюють. Але дивіться, для того, щоб от переробники, умовно, ця середня ланка, могли експериментувати, заморожувати, консервувати, вакуумувати, має бути достатньо матеріалу. От цього року ви вперше її посіяли і зібрали. Правильно я вас зрозуміла? Так. Ну, от, достатньо ви її зібрали для того, щоб його пук? Україні її розвозити, що ви зараз робите? Це експериментувати. Дуже таке тонке запитання, тому що там було буквально декілька публікацій в пресі, і вже, мабуть, пальців однієї руки буде мало, щоб з тих країн мені назвати зараз, хто вже хоче в наш цей сорт спробувати. І вчора було розмова в мене навіть з Таджикистану. Вони кажуть, ми приїдемо, привези хоча б до Кишинева. Ми поїдемо, прилетимо і в тебе візьмемо. І запити доволі великі, тому що там Китай під боком, і вони хочуть там туди якби постачати і так далі. Тому, якщо говорити в межах там світу, то це мало насіння. В межах України для того, щоб спробувати, цього в принципі буде достатньо. Я готовий навіть це таке рішення, воно навіть трішки вольове, що ми жодної насіння не будемо реалізовувати за кордон, а я краще роздам, ми так прийняли рішення, 500 пакетів безкоштовно українським фермерам, переселеним особам, там, активістам громад, хто хоче щось таке розвивати, крафтовим виробництвам. Я хочу щось спробувати, будь ласка. Адже, скажімо, качан ми можемо заморозити, завакумувати, там переробку налагодити. Зелена маса – це і тваринництво, це там і сироварні і так далі. Тому ми кажемо, що це така доволі сильна культура в плані такого поштовху для агровиробництв. Тому краще я надам своїм, щоб ми розвивали свій український бренд, чим там за кордон будемо постачати. А вже тоді, як ми зробимо цей продукт, от тоді буде вже експансія по всьому світу. Ну, я знаю, що ви, в принципі, в ваших планах, ваша мета не продавати цей продукт як сировину, а саме от переробляти її. Так, я от хотів би, тому ось це, власне, і є така моя місія, і чому я і до вас приїхав, щоб розповісти і оцей поштовх отримати якусь зворотню реакцію. І, до речі, така зворотня реакція вже є, деякі консервні заводи, вже ми погодили, що ми будемо висівати, вони спробують різні свої, технологічні питання вирішувати. А вже цікаво, як вона входить в термічну обробку, як вона буде потім виходити, яка зміна кольору, який смак і так далі. Тому над цим ще треба працювати, ми продукт доводимо. Слухайте, але я собі вже уявила, відкриваєш баночку кукурудзи, а там не традиційна жовта, а там такі багато кольорів. Бо насправді там, окрім синього, там багато кольорів. Якщо вдивитися, то там дуже коли переопилення, і не треба забувати, що ми висівали її на нашому дослідному полі, де там було порядка 300 різних сортів. Тому тут є ще ефект переопилення. Коли її сієте окремо, то вона буде, скажімо, більш однотонна, одноманітна. Тому це також треба враховувати. І хто буде висівати, ми попереджаємо, що її треба висівати окремо. Адже цей
антоціановий, синій, темно-червоний колір, він домінантна ознака. Тобто, якщо він попаде на іншу кукурудзу, він зробить там також синє. Тому це, скажімо, таке маркування своєї території української. Тому я вважаю, що наша ця кукурудза має рости від Сяну до Дону, умовно кажучи, півдня до півночі. І ось це є, якби, така також, ну, наша місія інформаційна така складова, що от ці сині кольори, вони будуть домінантними. Так, і одна хвилиночка буквально залишилася, я от про що хочу запитати. Широка маса споживачів, українці, поки ще ж не мають можливості її скуштувати, правильно? Поки ви працюєте тільки з агропідприєм, поки ви розносите інформацію, ні, можуть? Можна, дивіться, ми зробили ось такий 50 насінин, це так званий хобі-ринок. І ми зараз запрошуємо там насіннєві магазини. Звісно, багато ми не зможемо, але трішечки на пробу дати однозначно. І, як правило, до новинок, ну, десь там 3-5% населення. Такі, що десь почув, почитав і хоче спробувати. А люди ще звикли в мене в селі, там, де я от родом, все, я приїжджаю, даю, слухай, я не знаю, я оце 2 години варю ту зернову кукурузу, а що ще якась є? І от я кажу, ну як, уже скільки інформації, а ви ще не знаєте. Тому воно, це сфера дуже така консервативна. Тому ми вважаємо, що там, маючи 500 пакетів, ми роздамо безкоштовно. І ще десь 2-5 тисяч у нас буде на реалізацію. Це буде така точкова реалізація, тому що один може все викупити. Ні, ми так, не більше в одні руки, там декілька, да. Так, ну тоді я хочу для наших слухачів і для наших глядачів ексклюзивну інформацію, телефон, за яким можна замовити ось цю кукурузку. Отже, насправді стартап-компанія «Мнагор», вона має представників в багатьох містах України, так, в багатьох регіонах. Але оскільки ми Київ, ми центральний регіон, то от, якщо ви з Києва або десь там Чернігів, Черкаси, то, будь ласка, на Viber пишіть 067-440-75-17. Дізнавайтеся більше про цю унікальну сенсаційну кукурудзу і матимете шанс її і замовити. Інформація прозвучала на правах реклами. Пане Михайле, я вам дякую. Да, і вам дуже дякую. Дякую усім. Нагадаю, що ми сьогодні спілкувалися із селекціонером-практиком Михайлом Нагорняком, який винайшов унікальну суперсолодку синьо-жовту чи жовто-блакитну кукурудзу. Дякую всім, хто дивився і слухав, і до побачення. До побачення.